з'явилась така ініціатива від наших класних крутих людей, яким не байдуже, від наших художників, від директора виставкового залу. І ми з радістю, як тут можна було щось не погодитись, надзвичайно приємно, що є така підтримка. Конкретно на цю суму там окремо якихось там планів супер там окремих немає. В нас зараз є оголошений збір. Ми ведемо його в соціальних мережах активно. Ми запустили такий дружній збір на 500 тисяч гривень для того, щоб запустити діяльність нашого центру. Незабаром це так, якби на 3 місяці роботи нашої. І відповідно ці гроші ми спрямуємо туди, до того збору. Додамо і ще частково благоустрій території, які в нас ще поки залишається питання відкритим. Ми плануємо почати над ним роботу. Щодо середини будівлі, то це більше питання обладнання, тому що меблі і таке побутове оснащення в нас є технічне, а конкретно більше це обладнання. А якщо брати територію, то це благоустрій. Це зробити паркомісця, це зробити гарний заїзд, це зробити всі необхідні пандуси, підйомники для того, щоб наші клієнти чи на кріслі колісному, чи з їх травмами могли до нас доступно і безбар'єрно зайти. На онлайн-аукціоні нам вдалося для реабілітаційного центру 450 Прикарпаття зібрати 37 тисяч 500 гривень. Цю всю суму сьогодні ми передамо. Частину вже перераховано на рахунок організації, так як були у нас покупці із-за кордону, і з інших міст України. Тобто їм було зручно не готівкою приносити кошти, а передавати онлайн. На даному аукціоні було продано 28 лотів. Серед них були і картини, і екошопери, і ікони. Результатом ми задоволені. Це наш перший такий досвід. Я вважаю, що він досить успішний. У нас вже виникли деякі ідеї, як ми можемо втілити уже аукціон, але не онлайн, а офлайн. Тому, я думаю, це хороший старт. Я думаю, ми готові, тому що в нас є якийсь резерв певний. І ми знаємо, що залучивши команду до роботи, ми знаємо, що ми зможемо перші декілька місяців спокійно спати, знаючи, що люди мають зарплатню, вони прийдуть із задоволенням на роботу, будуть класно виконувати якісно свою роботу. Ми зможемо вже більше займатися там на наступні місяці, залучати кошти. І це допоможе нам трошечки стабілізувати сам процес запуску. Адже він буде, я думаю, це все будівництво доволі складне, сама ідея втілення доволі складна, але запуск, я вірю, що він буде таки найважчий, адже це таке щось нове, коли ти робиш все з нуля і ти хочеш краще зрозуміти, як взагалі почати працювати, що потрібно.